Ми проводили декілька зустрічей з представниками перевізників, які займаються міжміськими перевезеннями, на предмет виявлення, недопущення перевезення зброї, вибухонебезпечних предметів, взагалі заборонених речей. В маршрутних автобусах ми розробили і розклеїли відповідні інформаційні листівки, як себе діяти пасажирам при виявленні підозрілих речей, предметів, пакунків, валіз. Зразок такої листівки є в адміністрації, зразу при вході. Вони на клейкій основі. Ми їх розробили 1000 штук і розповсюджили між перевізниками як в обласному центрі, так і в районних центрах. Скажіть, будь ласка, дуже часто люди користуються передачки, так, передають через водіїв. Ось, ми спробували таким чином передати пістолет Макарова в Вінницю і в Київ. І в нас водії не питали, що навіть там в тому пакуночку, і ми спокійно передали туди, по суті, зброю. Кажу, що водії інколи стають співучасниками злочину, самі не розуміючи, що вони роблять. Якщо вони не цікавляться вмістом передачі, якщо це якийсь великий пакунок, то в разі, якщо це буде заборонені речі, наркотики, зброя, вибухівка, вони будуть рахуватися як співучасники злочину. Якась профілактична робота ведеться з водіями? Тому що... Я ж кажу, що ми декілька разів збирали представників перевізників і наголошували щодо недопущення подібних випадків. Не тільки перевізників, а взагалі і підприємств, які займаються відправками поштових переказів. Да, як у нас в місті є декілька операторів, як на кшталт Нової пошти, ми також проводили і в кожному районному центрі практично щотижнево проводиться робота щодо недопущення пересилки заборонених предметів. Особливо, якщо надходять якісь посилки із зони проведення антитерористичної операції. А на блокпостах якось перевіряють ці рейсові автобуси чи ні? Рейсові автобуси на блокпостах не перевіряють. Перевіряються вибірково особи, які мають підозрілий вигляд, особи, які, по яким видно, що вони можуть перевозити зброю вибухівку. Тобто особи в камуфльованому військовому одязі, особи, ну, є, на інструктажах доводиться ознаки підозрілих осіб. І тільки за останній місяць у нас на блокпостах вилучено 2 автомати, 3 гранатомети, безліч патронів і всього такого іншого.